Студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії відвідують гурток жестової мови у Хмельницькому будинку культури «УТОГ». Марія Єремчук каже, місяць вивчає жестову мову. Добрий день, мене звати Маша. У моїй сім'ї є двоюрідна бабуся, яка слабочуюча. І мені хочеться краще з нею спілкуватися і її краще розуміти. Мені дуже тут подобається і дуже жести. Один жест може означати дуже багато чого. Чуть-чуть не так показала, і це вже зовсім інша думка. І це дуже цікаво, і це захоплююче, це легко. Легше, чим англійську мову вчити. Розпочали концерт для людей з вадами слуху з пісні «Ой, у вишневому саду», виконаною жестовою мовою. А ти мене все не пускав. Далі гумористична сценка. Актори теж спілкувалися жестовою мовою. Їх озвучувала перекладачка будинку культури «УТОГ» Оксана Фіновська. Ірина Голяцька на концерт прийшла з батьками, у яких вади слуху, каже, теж знає жестову мову. Я працюю в школі для дітей з вадами слуху. Також я дочка, в мене батьки також з вадами слуху. І ці концерти для того, щоб людей, щоб вони бачили, що вони в світі не одні, і їх підтримують багато людей. І зараз жестова мова входить в мову офіційно на рівні, що всі люди зараз дуже хочуть вивчати її і спілкуватися також з нечуючими людьми на рівні. Їм дуже тяжко в цьому світі і без перекладачів, наприклад, люди, які можуть їм допомогти, вони не можуть десь себе, звернутися, наприклад, щось, якісь питання в них є. Ну, і просто перекладачів дуже мало в нас в Хмельницькому, щоб надавали такі послуги. Директорка будинку культури «УТОГ» Людмила Білик розповідає, 8 разів на рік проводять такі концерти. Цей приурочений до Дня людей з інвалідністю. Ми хочемо привернути увагу влади, всіх людей, що серед нас є інваліди, що ми повинні їх учитувати во всьому це, повинні їм допомагати, повинні знати, що вони є. Людмила Білик додає, на обліку Хмельницької організації УТО з порушеннями слуху з області перебувають 1230 осіб, з них 400 з обласного центру та 140 дітей. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.